Витікання брудної води з люка, що знаходиться прямо у дворі 4 багатоповерхівок по вулиці Руднєва, місцеві жителі помітили ще у неділю. Мешканець будинку номер 80 Олександр ввечері того ж дня зателефонував до міськводоканалу. Заявку прийняли, і вже зранку в понеділок комунальники виїхали на місце. Але ліквідувати витік з першого разу не вдалося. Зате назвали можливу причину. Забіта. А чого забіта? Де забіта? Треба знайти, де забіта. Воно ж може зверху йти. А у нас це вже, нам просто десь там може забилось. От, оно ж зима, оно все старе тут. Ну, старе, от і іщуть ребятки. Струмок із нечистот завдає багато незручностей місцевим мешканцям. Раз приїжджали, зробили, а толку ніякого, опять тече. Ну, якби вікно не відкрити, нічого, бельо не повісити. Зараз позаливає все подряд, підвали позаливає. В общем, будуть запахи стояти неприємні. Неудобно. І ребенок маленький не пригнуть, скользко замерзне. Каналізація вже витекла за межі двору і почала заливати проїжджу частину проспекту Шахтобудівельників. Тож автомобілісти змушені їздити брудною дорогою, а пішоходи – перестрибувати мутний потік з неприємним запахом. У міськводоканалі запевняють, що роблять усе для того, аби якнайшвидше ліквідувати цей витік. Ми постараємося сьогодні там прочистити, хоча працювали там і вчора, і позавчора. Это только, так сказать, небрежное обращение людей с канализацией, то есть попадание всяких туда предметов и прочее. Если не получится нас поддерживать, значит мы понизим уровень, чтобы можно было завтра сделать. Придет вакуум-бочка, скачается там. Поэтому мы, конечно, извиняемся за то, что все равно это вроде бы неудобство, но вот так, по-другому ничего не будет. Комунальники закликають жителів Красноармійська правильно користуватися каналізаційною системою і не засмічувати її речами, які не можна туди кидати. Взимку ліквідовувати такі аварії дуже важко, а зважаючи на нинішнє складне фінансове становище підприємства і застарілий житловий фонд міста, ситуація тільки погіршується.